Ну і Арестович. Да. Нарешті я взяла Арестовича. А якщо ви не знаєте про канал «Без кісток», то підписуйтесь на канал «Без кісток», тому що я іноді беру матеріали Богдана Амосова, і так весь час хочу сказати підписуйтесь на Богдана Амосова «Без кісток», але вилітає. Сьогодні не вилетіло, але відео теж взяла у нього. Шукайте «Без кісток», гугліть, знаходьте. В ютубчику є канал, і Богдан робить, в принципі, суміжну з нами працю. Мені здається, що заслуговує на увагу. Так от. Богдан сьогодні виклав дуже смішне відео, тому що він, як і ми, тренує пам'ять і відтворює у пам'яті деякі вікопомні інтерв'ю різних людей. І от нещодавно простір струсила інформація стосовно того, що Олексій Арестович став позаштатним радником голови Офісу Президента пана Єрмака, Андрія Єрмака. Коротше, от дорос мальчик, молодець. Арестович – молодець. Але питання в тому, що як передивився Богдан Амосов інтерв'ю Арестовича Сергію Івану, то він був дуже здивований стосовно того, що про свого майбутнього керівника говорив Арестович іще півроку тому. А зараз він уже позаштатний радник Єрмака. А що він говорив до цього? Давайте послухаємо. Єрмак має ряд признаков, как личность, которые свойственны роли российского агента влияния, скажу так деликатно. Например, связи с кинобизнесом России соответствующим, которые очень быстро замыкаются там. «Газпрома», далее везде. На пропаганду, да. Да, на пропаганду. И так далее. На структуры, которые создаются на спецслужбы россияне. Значит, Ермак має все ознаки російського агента влияння. І в неї є теж доказательства. Говорить експерт. Але ви маєте розуміти, що сама техніка роботи Росії – це те, що людина, вони грають велику гру. Там, де гра сама набагато важливіше за фігурку. І тому досить часто в стратегії Росії дуже видно, як вони дуже легко свої фігурки, ну, підставляють. Тому ми не можемо взагалі навіть з цього визначити, чи Арестович каже правду, чи Арестович каже неправду. І ми не можемо судити взагалі про, ну, з цього всього. Тому що Арестович, грубо кажучи, може зливати своїх. Зливати своїх для того, щоб відділитися. Так само, ну, типу, вони це роблять, коли якийсь агент уже все використався, вони, як правило, можуть його публічно лупанути для того, щоб самому відбілитися. Так буде більша користь, тому що агенту і так, начебто, хана, а вони так беруть і раз, і все. Ну, це, знову ж таки, я на кавовій гущі гадаю, я не знаю, що там за ситуація з Єрмаком, я не знаю, що ситуація, що за ним там стоїть. Арестовича я вже розібрав, ось тут от мій стрім про Арестовича. А далі просто у нас іде лише гадання на кавовій гущі. Тому одразу, якщо хтось когось зливає, типу зливає і наговорює, то не біжіть одразу таке робити висновок про те, що типу, якщо людина це каже, то вона от точно от чистенькі і біленькі. Ну, може бути по-всякому. Ну, коротше, ну, Арестович просто сам забуває, що він говорить про когось, а потім він же ж це сказав більше, ніж півроку тому. А зараз вийшла інформація про те, що він став радником. Наближається до ворога. Входять в шпіонські. Це є таке оповідання про шпіона Сучу Корліт. Блін, я ще забуваю його назву. Там історія така. Радянський період часу. Чоловік, який намагається зробити якусь кар'єру. Пригода міліціонера Соловейчика, здається так. І оцей міліціонер Соловейчик дуже страшенно хоче зробити успішну кар'єру і раптом бачить на вулиці підозрілого чувака. І думає, о, це, мабуть, антирадянський шпігун. Мені треба за ним послідкувати. Спіймаю антирадянського шпигуна, мені медаль, погони, коротше, все. І цей міліціонер Соловейчик внідряється і починає якось контактувати з цим чуваком. А чувак дуже підозрілий, якось теж все веде так дивно, але контакт пішов. І вони от почали так зближатися, контактувати, а чувак каже, ой, я пішли до мене додому, а той каже,
Значит, шпион показывает себя, хочет меня завербовать, тем более я піду, короче, поддамся, типа. Ну, зрештою, він приходить до цього чувака додому, потім, значить, вони починають вибивати. Потім стається статевий акт, дуже неочікуваний для лейтенанта Соловейчика, який думав, що він знайшов шпигуна, а насправді просто знайшов партнера, який шукав собі партнерів у парку. От, і от мені іноді здається, що коли я слухаю... До речі, класна тема зйому. Ну, я просто не пам'ятаю, гугліть, якщо хтось зараз знайде, згадає цю назву, то мені здається, що і автора, то, ну, це дуже смішне оповідання. Я пам'ятаю, мені його хрещений на, скільки, на 98, на 17 років він мені подарував книжку українською «Опудало», «Суч Укр», і там от це оповідання було, я пам'ятаю, я реготала, мені сподобалось. То так от. Так що, коли я читаю ці всі історії, типу, із серії «У нього ознаки російського агенту впливу», а потім я стаю його позаштатним радником, то мені це нагадує дуже про лейтенанта Соловейчика, реально, надзвичайно сильно, пане лейтенант Соловейчик Арестович. Але, ну, ми не знаємо, ми не знаємо. У нас немає ніяких інсайдів, ми можемо тільки спостерігати за тим, як вирує медійне поле, хто що говорить, хто наскільки не відповідає за свій базар. І зробили це сьогодні в чергу. З вами був Андрій Павленко. І з вами була Таня Микитенко.